Вітаю всіх на своєму каналі. Прийшла пора ремонтувати стартер. Стартер у мене редукторний, Юбана 2,7 кВт. І працює він в парі з акумулятором ємність 62. Завжди стараюсь купляти акумулятор максимальної ємності, але в стандартному корпусі, для того, щоб до машини можна було ставити. В чому ж причина і суть ремонту? При заводці у мене характерний звук такий, як скрегіт. Я думаю, що це Bendix. Я навіть вже купив запасний Bendix, також Юбана. Раніше я розбирав звичайний стартер від Т-25, а от редукторний буду розбирати перший раз. Ну, я думаю, нічого складного в цьому не буде. Зняв стартер. Є ознаки зносу. От якщо порівняти, які зубчики на цьому бендіксу і отут, то звичайно 3-4 роки роботи дало своє. Пишіть в коментарях, скільки часу служать у вас бендікси на стартерах. Також прокрутив маховик. Всі зуби на місці, на щастя, але є отут явні ознаки, що трошки такі задертості на кожному зубі. От зняв старий Bendix. Оцей підшипник більший має трошечки люфт невеличкий, такий дуже маленький. Оцей підшипник добрий. Також, якщо порівняти їх, отак, то бачимо, що тут оце шліци якісь ширші, а ці вужчі. Можливо, це так було з заводу, можливо, зносилось, не знаю. Зараз ставлю новий Bendix і збираю стартер докупи. Встановив новий Bendix, помастив зубчики трошки. Підшипники не розбирав, не змащував, тому що коли їх крутити, то чути, як там є смазка. Я думаю, цього достатньо. Ну, тепер ставлю кришку знову на місце. Тут оці отвори розміщені так, що ніяк цю кришку другим боком не поставиш. Тому просто ставлю, прикручую 4 болтики і встановляю на трактор. Встановив стартер на трактор. Старий Bendix відправляється в гараж, можливо, коли пригодиться. Ну і залишилось завести трактора. Трактор має завестись легко, тому що перед заміною Bendix я його заводив. І хоч мотор не прогрівався так вже дуже, але в принципі тепленький досі. Тому я думаю, заведеться без проблем. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу.